Вивчаючи функцію y дорівнює x квадрат, треба вміти виконувати вправи отакого типу. Нам треба встановити, які із точок належать графіку даної функції. Точка належить графіку, якщо її координати задовольняють рівняння даної функції. Отже, перевіряємо, чи належить графіку функції y дорівнює x квадрат точка m. Абсциса 1, 1 у квадраті дорівнює 1, а у нас 2, значить дана точка не належить графіку. Пишемо «ні». Якщо абсциса мінус 1,2, то мінус 1,2 у квадраті дорівнює 1,44. Перевіряємо. Це правильно. Дана точка належить графіку. Точка К має абсцису 0,2. 0,2 помножить на 0,2 дорівнює 2х2 – 4, але треба комою справа наліво відокремити дві цифри – 1, 2. 1, 2. От яка має бути ордината даної точки. У нас же 0,4. Значить, дана точка не належить графіку даної функції. Ну і нарешті точка F. Мінус 4/7 у квадраті має бути числом додатнім, а у нас ордината від'ємна. Навіть з цієї причини дана точка вже не належить графіку. Крім того, перевіримо. 4 у квадраті буде 16, 7 у квадраті буде 49. Отже, мінус 16/49 не дорівнює 16/49, значить точка F не належить графіку даної функції. Розв'яжемо графічним способом рівняння x квадрат мінус 4x плюс 3 дорівнює 0. Для цього треба розбити ліву частину рівняння на два вирази так, щоб можна було побудувати графік функцій, які ми пропонуємо отримати. Якщо я у лівій частині залишу x квадрат, а у праву частину перенесу 4x мінус 3, я отримаю рівносильне рівняння, але мені вже зручно буде побудувати графік. Лівої частини – це функція y дорівнює x квадрат – парабола, а права частина рівняння 4x мінус 3 – лінійна функція має графіком своїм пряму лінію. Отже, будуємо першу функцію y дорівнює x квадрат. Це парабола, крива, яка симетрична відносно вісі ОY. Якщо x дорівнює 0, то y дорівнює 0. Якщо x дорівнює 1, то y 1. Якщо x 2, то y 4. Якщо x 3, то y дорівнює 9. Аналогічну таблицю можна побудувати для від'ємних x. Якщо x дорівнює мінус 1, то y дорівнює 1. x мінус 2 – y 4, x мінус 3, y 9. Тож, зліва писали значення аргументу, справа – значення функції. Перенесемо точки в систему координат, отримаємо графік параболи. Перша точка – 0, 0, друга точка – 1, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, дев'ять. З'єднавши плавною лінією, отримаємо параболу.
На дошці побудували графік лівої частини рівняння y дорівнює x квадрат. А зараз побудуємо графік правої частини рівняння. Y дорівнює 4х мінус 3. Графіком є пряма лінія, значить нам треба побудувати дві точки. Наприклад, точка з абсцисою 0, ординатою мінус 3. 0 помножити на 4 – 0, мінус 3 – мінус 3. І ще одну точку підберемо. Нехай х буде дорівнювати 2. 2 4 – 8. 8 мінус 3 – 5. Отже, точки з заданими координатами належать даному графіку. Побудуємо ці точки. 0, мінус 3. Перша. І точка 2, 5. Друга. З'єднавши дані точки, отримаємо графік функції. Побудували графік функції y дорівнює 4х мінус 3. В одній системі координат побудували графік лівої частини рівняння y дорівнює x квадрат та побудували графік правої частини рівняння y дорівнює 4х мінус 3. Бачимо, що дані графіки перетинаються в двох точках. Значить, наше рівняння має два розв'язки. Абсциса першої точки перетину дорівнює 1, значить корінь 1. Отже, перший корінь рівняння 1 і абсциса другої точки перетину графіків дорівнює 3. Тобто це другий корінь даного рівняння. Рівняння розв'язано. Розв'яжемо рівняння x квадрат плюс 2x плюс 3 дорівнює 0 графічним способом. Залишимо в лівій частині x квадрат, а в праву частину перенесемо доданки. Маємо мінус 2x мінус 3. Для розв'язання цього рівняння графічним способом побудуємо графік першої функції y дорівнює x квадрат. Зрозуміло, що дана функція буде проходити через точки з координатами 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9. На від'ємній частині вісі ОХ будемо мати точки мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, 9. Це підтвердження того, що парабола має симетрію відносно вісі ОY. Отже, точки з координатами 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9. Мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, 9. З'єднавши плавною лінією точки, позначені в цій системі координат, отримаємо графік параболи. Побудували графік функції y дорівнює x квадрат. Перейдемо до побудови графіка функції y дорівнює мінус 2x мінус 3. Зрозуміло, що це лінійна функція, а значить графіком буде пряма. Повинні отримати дві точки для побудови. Перша точка з координатами 0, мінус 3, 0 підставляємо замість х.
та друга точка. Якщо х дорівнює 2, якщо х дорівнює 2, мінус 2 помножити на 2 – мінус 4, і мінус 4 мінус 3 буде мінус 7. Перша точка з координатами 0, мінус 3, 0, 1, 2, 3 на вісі ОY, і друга точка 2, мінус 7. 2 абсциса, мінус 7 ордината, 2, 4, 6, 7, мінус 7. З'єднаємо ці точки, отримаємо графік правої частини рівняння. Отже, ми побудували графік функції y дорівнює мінус 2х мінус 3. Бачимо, що дані графіки не мають жодної спільної точки, тобто вони не перетинаються. Робимо висновок, що дане рівняння не має коренів. Тож, відповідь. Коренів немає. Рівняння розв'язано.